Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро. Вітаю, в ефірі Українського радіо Дніпро. Програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Якщо говорити про стан природно-заповідного фонду нашого регіону, то у році, що минає, відбулось відразу кілька подій, які значно вплинули на ситуацію. Це, зокрема, введення в дію закону про продаж землі та адміністративна реформа. Про те, як на Дніпропетровщині борються за довкілля, що сприяє, а що ускладнює цю боротьбу, говоримо сьогодні. Наш гість Вадим Манюк, кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Пане Вадиме, яким був рік 2021 для сфери охорони природи? Що вдалося, що не вдалося, чи можна підвести підсумки? Що відбувається, ми би всі хотіли знати. Раніше також, ще кілька років тому, були звіти обласної ради, де було чим хвалитися. Тобто створювалися, як би там не було, нові заповідні об'єкти. І іноді були такі роки, що це були десятки нових заказників, це були тисячі нових гектарів заповіданих. Зараз, на жаль, останні 3, мабуть, роки зовсім нічого не створюється. Створили в минулому році один єдиний маленький заказник в місті, це цікава подія, але це мізерна площа, і це його чекали 20 років, цього заказника, нарешті дочекалися. І все на тому, крапка. Тобто звітувати особливо нічим, тому, можливо, і немає і статистики. З того, що відбувається, якщо проаналізувати цю ситуацію, чи зверталися до вас, скажімо, для оцінки цінності територій, чи куди можуть звертатися організації, тому що запустили ринок землі, відбулася адміністративна реформа, взагалі їх простіше чи важче знайти ці території тепер? Насправді так. Щодо того, що все дуже швидко змінюється, це правда, і тому ті люди, які формують ці законодавчі зміни, якісь такі суспільні, якісь ініціативи, вони просто йдуть настільки швидко вперед і іноді зовсім наглядаючись назад, що просто ті, хто виконують ці або мають виконувати, вони просто взагалі не розуміють, де вони знаходяться і як діяти, як узгоджувати свої дії між різними гілками влади, між представниками суспільства і між громадою і природоохоронцями. Природоохоронці так само, мені здається, зараз багато хто розгублені, тому що просто не розуміють, від чого відштовхуватися, багато чого із традиційних підходів, в тому числі і правових, нормативних, воно зараз не діє. Як діяти в нових умовах, люди не розуміють і можуть тільки здвигувати плечима, коли бачать, що заїхав трактор і зорав заповідний степ, а потім, коли звертаються до правоохоронних органів, то все нібито і по закону. Тобто поскаржитись просто неможливо на цю ситуацію. Виходить, що все зроблено на папері, все законно. І це така дуже нехороша ситуація, вона загальна і в Україні, і в нашому регіоні дійсно зараз. А з іншого боку, коли ми хочемо щось створити, новий заповідний об'єкт, то все це грузне в такому якомусь незрозумілому взагалі болоті. Болоті я навіть не можу сказати чого, тому що формально начебто все має працювати. За цей рік зверталися і до мене особисто. Якщо до мене зверталися, я думаю, поза мною було також ще більше таких ініціатив, про які я не знаю. Але зверталися, якщо пригадати, із Юрівського району місцева сільська інтелігенція дуже наполегливо хотіли створити заказник у себе. У них все фактично було готово. Вони знайшли науковців, які підготували хороше обґрунтування. Вони готові були допомогти органам влади з усіма необхідними погодженнями. У них був хороший контакт з місцевою громадою. Але вся ця ініціатива загрузла в стінах департаменту екології конкретно, якщо говорити в цій ситуації. Тобто рік пройшов, заказника немає. Там маленький заказник, все було начебто готово. Є дуже давня вже історія, але цей рік вона також продовжувалась. Дендропарк. У нас так мало дендропарків, насправді, в нашому регіоні. А тут є такий, просто чудова можливість, уже тільки одна назва – Веселі Терни, парк Веселі Терни. От як Веселі Буковинки, всеукраїнський такий відомий брендовий, я би сказав, дендропарк. От у нас є занедбаний трішечки, але дуже такий мальовничий, з хорошою історією парк на Саксагані, який називається Веселі Терни. Теж там місцеві також представники природоохоронної громади дуже наполегливо просили створити там цей парк, підготували всі необхідні обґрунтування. Немає реакції з боку влади, парку до сих пір немає. Здавалося б, що може заважати. І таких ініціатив насправді багато. От схожа ситуація по Сурсько-Литовському, де люди
громада начебто і готова створити свої там пам'ятки природи геологічні. Але тут ще одна проблема, що треба людей якось приготувати до думки, що навчитись самим готувати ці документи. Бо часто звертаються, підготуйте, поможіть нам написати оце, напишіть нам ось це. Ну, я ж не можу писати за всю Україну, за всю область. Це не такі складні документи. І мені здається, що дещо в цьому вийшло в році, що от люди почали самі готувати такі документи і звертаються напряму до і міністерства, і до департаменту екології. Правда, от результат, те, що вже залежить від влади, ну, поки що його немає зовсім. Прикро. Ми обов'язково продовжимо цю тему, зробимо запит по всім названим вами об'єктам. Ну так, по-перше, запит, скільки взагалі створено за рік, скільки не створено, чому, і от скільки було запитів від громадськості до органів влади, і як вони на них відреагували, наприклад. Ну, я можу здогадатись, там, наприклад, може бути відповідь, що департамент отримав звернення від такої ініціативної групи, там, чи від якогось громадянина, і згідно там з вимог закону направив лист до лісової агенції, а лісова агенція нам не дала відповіді або відмовила. Тобто такі різні відписки, коли один на одного переадресовують, а от щоб наполегливо лобіювати якось, якщо не лобіювати об'єкти, то цього не буде. Зараз влада займає таку, мені здається, позицію, що просто нічого не будемо, от хай все йде своїм шляхом, ми не будемо заважати, але не будемо і якось активності проявляти не будемо. Раніше, все ж таки, якби там не було, ще з радянської доби так повелося, і от 2000-ні роки от департаменти, як і саме міністерство, це була активна така сила, яка лобіювала створення нових заповідних об'єктів. Це робота, яку треба постійно, як кажуть, ну, я би навіть сказав, що деякі представники от старого ГАРТу, цих органів міністерства і департаментів, це такі професійні лобісти, їх можна запросто наймати для будь-яких бізнес-структур, і вони справляться з цими завданнями. Тому що це дуже складна робота, оббивати пороги всіх кабінетів, і доводити правоту і необхідність створення нових заповідних об'єктів. Зараз цього зовсім немає, на жаль, зовсім. Тобто зараз це все лягло на плечі громадськості, хоче громада собі заповідник, то хай за нього бореться, тому що централізовано позиція. І розумієте, тут би тоді вже, якщо так, хай би було так, але тоді громаді треба дати повноваження, і щоб громада могла, скажімо, згідно закону, це для цього потрібні зміни в законодавстві, оголосити якийсь об'єкт самостійно, що це об'єкт заповідного фонду, але він створений самою громадою, він є юридично легітимним. Тоді треба таким шляхом іти. От я вже про це, до речі, не раз наголошував ще, як тільки почалася реформа, от адміністративна, що треба громадам дати можливість, можливо, ввести таку категорію заповідного фонду, або не категорію заповідного фонду. У нас є об'єкти місцевого значення, загальнодержавного. Тут місцевого значення, їх повноваження для них мають бути в громаді для їх створення. Ну так, тоді це було б логічно, тому що ви говорите про те, що громади активізувалися зараз, і вони хочуть створити у себе заповідні території, тобто вони зацікавлені, або вони живуть же там, так, і в цьому є сенс. Але це не поодинокі випадки. Майже в багатьох громадах, я не буду зараз казати, що в кожній, так, але в багатьох громадах знайдуться такі от люди, які розуміють необхідність цього, які хочуть врятувати природу навколо себе. Це цілком таке нормальне бажання у людей, і в кожній громаді знайдуться такі люди, які готові це робити. Чудово. Просто адміністративна реформа на це вплинула, просто ми зараз результати поки що не бачимо. Але по ідеї вони мають з'явитися рано чи пізно. Ну, ця реформа не допрацьована щодо заповідної справи. Тут треба було, по-перше, дати громадам з одного боку повноваження, а з другого боку високий рівень відповідальності за те, що в них є, і за збереження заповідного фонду, щоб також по цьому місці також дуже слабке у нас. От насправді ж всі ці дуже сумнівні продажі землі і з подальшою там сумною історією, коли їх просто фактично знищують заповідні території, або потенційно такі, що можуть стати заповідними, то це все починається з громад. Громади першими надають ці первинні дозволи, як би там не було, і вони так само можуть цьому протистояти. Але зазвичай цього також не відбувається. Тобто з якимись там обхідними шляхами, так що активна частина громади може вчасно не дізнатися про це. Не дізнатися про це, так, а заднім числом уже документи є, і все начебто законно вже пізно, потім буде дуже важко боротися. Якщо говорити про загальнодержавні проекти, які реалізуються на місцевому рівні, заліснення території, висадити дуже багато дерев за дуже короткий термін, як це має відбуватися з точки зору здорового довкілля, де вони в нас можуть садитись, де не можуть садитись? Чи треба звернути увагу там на якісь конкретні ділянки, які треба зберегти від такого заліснення?
Ну, це насправді складне питання, яке дуже легко і не на користь довкіллю і природі вирішують зараз в нашій державі і в цілому, і лісники, зокрема, лісівники. Як треба, щоб було? Треба так, щоб було з точки зору доцільності екосистемної розглядати цю історію. Тобто є поняття екосистеми, є поняття природної екосистеми, штучної. От перше питання, для чого ми саджаємо більше лісу? От просте питання, для чого нам більше лісу? А може нам не треба більше лісу? Я так можу поставити питання. Ну так, степова зона, у нас і не має бути багато лісу. Не має бути. Відповіді вони які можуть бути? Варіанти відповідей. Перша зараз відповідь – це протистояти змінам клімату. Одразу скажу, що ця відповідь не проходить критики жодної з точки зору екосистем, тому що в степовій зоні степові екосистеми ліпше регулюють клімат, ніж штучні лісові насадження. Крапка. Це доведено, і тут немає про що дискутувати. Якщо хтось трішечки хоч почитає наукову літературу по тому, яка екосистема в степу стабільніша, лісова чи степова, то звичайно, що степова буде стабільнішою. За винятком природних лісів, природного походження, це у нас байрачні ліси, це ліси в заплавах річок. Але оці ліси, заплавні і байрачні, вони вже і так зайняли свої всі місця, фактично можливі, і далі їх саджати особливо ніде просто. А втручатися і лізти в ці природні ліси, щоб їх там було, скажімо, більше, пересадити, щось досадити, це тільки зіпсувати цей ліс. Тому що це настільки стабільні, настільки саморегульовані системи, що краще там точно людина не зробить. Я вам скажу, що байрачні ліси, вони в наших краях, в них найбільш стабільний клімат. Як би там погода не мінялася по сезонах, щорічно, у байраках завжди фактично клімат однаковий, дуже стійкий, і це саморегульована система не тільки сам себе регулює, але й ще навколо себе він створює якусь буферну зону, де клімат найбільш стабільний. Якщо туди втручатися, наприклад, лісники раніше насаджували навколо вузенького байрачного лісу, саджали ще ширшу смугу штучного акацієвого лісу чи кленового. Так от ці акації, проникаючи тепер в природний байрачний ліс, вони знижують його стійкість, і він уже поступово там розріджується, старі дерева, там дуби і, природні випадають поступово. Акація це заповнює, вона вже не здатна так тримати ґрунту, починається ерозія, байрак починає руйнуватися, розпадається. От вам приклад. Тому в природних лісах лісникам на сьогодні є єдина тільки задача – берегти їх від будь-яких втручань з боку людини. Це буде найкраще рішення. Далі, для чого ще ліс можна саджати? Щоб була деревина. Це елементарне питання, і я не проти цього, наприклад. Що погано в тому, щоб вирощувати деревину як ресурс, це нормально. Але для цього треба підходити до цієї ситуації, як до вирощування кукурудзи, пшениці, соняшника і всього іншого. Беремо ділянку і приймаємо таке рішення, що от на цій ділянці ми будемо не пшеницю вирощувати, а будемо вирощувати акацію. Або там дуб, припустимо, якусь іншу вербу. Верба – це енергетична культура, доволі перспективна. От взяли і замість пшениці посіяли вербу. Але знову ж таки, я це до чого веду, що в жодному разі не можна саджати ліси в степах, на луках, що у нас зараз роблять, і лісники, на жаль, хоча б і мали порадитися з науковцями, можливо, вони з якимись науковцями і радяться, але я бачу завжди протилежну історію. Відзвітували не так давно активісти, до речі, які також люблять саджати багато дерев і швидко, що вони разом з лісниками насадили там тисячі акацій. Акацію взагалі треба заборонити в наших умовах. Це інвазійний, дуже небезпечний вид для природних екосистем. Про це також багато вже сказано. Так от, мало того, що акацію, так ще й посадили на території приорільського заказника, де природно мали бути луки, поорали ті луки, там засолений ґрунт і посадили туди акацію. Тобто зіпсували природну екосистему, як могли, і це просто таке знущання над всіма принципами заповідної справи і так далі. І от, на жаль, люди не хочуть радитися і не хочуть чути науковців. До нас, наприклад, жодного разу ніхто не звертався з такими питаннями. Проведіть експертизу, які ділянки більш придатні, які менш придатні для насадження. Це жахливо. Активісти спровокували псування природних ландшафтів. Фактично. Я думаю, це без них могли зробити лісники, активісти просто, можливо, підсилили цей і ще й зробили з цього інформаційний такий привід. І ще, я думаю, і допомагали фінансово для проведення якихось робіт чи для закупівлі саджанців. Тобто, можливо, цього можна було уникнути, але вже зробили, що зробили.
Дуже прикра ситуація. Дуже вперта публіка, тому що ми з цими людьми іноді контактуємо, намагаємося щось довести, вони начебто все розуміють. Але в момент, коли треба прийняти рішення, вони забувають про нас повністю. Спочатку чогось там нароблять такого, а вже потім назад не повернешся, як кажуть. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро. Водні об'єкти регіону. В якому стані Оріль, Самара, які в них шанси, що можна сказати про водні об'єкти? Річкові системи, будемо так говорити, бо річка – це не просто русло річки. Коли от ми говоримо про річки з точки зору екології, це річкова система, це озера, це стариці, болота, вся система водойм, яка є в річковій системі, їх треба розглядати як єдине ціле. Це такі системи, про них важко говорити, по результатах одного року. Це треба стежити за цим багато років, дивитися, як змінюється ситуація за багато років. І, звичайно, що от ця багаторічна динаміка, вона не дуже радісна, тому що річки багато років послідовно люди намагалися, як кажуть, у нас покращити. Не завжди розуміючи, як і що. І от для мене таке відкриття відносно нове, що люди, яких я знаю багато років, яких вважав спеціалістами вищого рівня саме в проєктуванні якихось гідроспоруд, якихось проєктів, пов'язаних з зміною водності, річок, інших водойм. І я вважав, що все там на високому рівні. От в останні роки я зрозумів, що вони так само часто це робили для того, щоб заробити гроші, і свідомо знаючи, що це не принесе ніякої користі річці. Це просто їхні зізнання мені, отакі от відвертості, розумієте? Тобто, фактично, не було жодного разу такої ситуації, щоб проєкт повністю зробили так, якийсь гідрологічний, щоб максимально зберегти водну систему. Проєкт робили так, як це хотілося людям, просто для задоволення якихось забаганок людських. Прикриваючи це найчастіше якимись такими красивими фразами про збереження, відновлення і так далі, і так далі. Тобто ніякого збереження, відновлення у нас не було, на жаль, всі ці роки. І кожен наступний проєкт, він додає тільки ще більших проблем річок. Це все накопичується з часом, і річка в якийсь момент, така як Оріль, Самара, вона це дуже така потужна, велика система з хорошим потенціалом для саморегулювання також. Але з часом все одно вона вже не може витримати цю кількість навантажень. І ми бачимо потім, що була річка і раптом зовсім висохла. Та вона не раптом висохла, це вона просто трималася до останнього, а потім уже здалася. От в цей момент, коли вже критична маса цих порушень досягла такого рівня, що річка просто здалася, і вона висохла, обміліла, і вже ми бачимо оцей результат. І якщо говорити про цей рік був трошки ліпший по водності, більше було опадів, тому річки, от наш 2021 рік, вони трошечки краще виглядали по порівнянні з попередніми роками, просто завдяки погодним таким. Погодним умовам це трошки покращило, а от зараз снігу дуже багато впало, це добре? Поки що це небагато, насправді, для наших річок це небагато. Якщо стільки снігу впало метр, наприклад, і він, метр, то може, пів метра, і він би пролежав би всю зиму. Це був би якийсь ефект. А поки що це ще небагато. І це в будь-якому разі добре. Для річок будь-яка вода завжди добре. Річки води не буває мало. Раніше Оріль, Самара піднімалися, до речі, це норма для наших річок в степовій зоні. Оріль, Самара і Дніпро, три таких от найбільших наших річки, про які можна говорити, вони піднімалися під час весняного повені до 8 метрів. Це їх нормальне таке підняття протягом весни було, якщо хороша весна. На 8 метрів піднімається рівень води від собі. Так що це небезпечно, щоб дійти до цього рівня, ще далеко. Ще багато снігу треба, багато опадів. Земля суха там під снігом, тому вона буде всотувати як губка цей сніг. Якщо буде мороз і наст, то вода випаровується дуже багато назад в атмосферу. Також не факт, що вона попаде в річки. Побачимо, як кажуть. Ми заговорили про те, що для річок води снігу мало, але для міста його багато, і транспорт погано ходить, і взагалі все дуже драматично. То зараз в місті багато змінюється, працюють над реконструкцією парків. Як почуваються старі, великі дерева в парку Шевченка, в парку Лазаря Глобе? Чи піклується місто про зелені насадження, старі, нові? Як можна цінити з точки зору екології міста? Пане Вадиме? Якщо говорити про хороше якраз от заповідній справі, оце маленьке, хороше, але і от якраз на рівні збереження дерев у місті. Наприклад, на початку року, навесні,
була нависла величезна загроза над одним з старезних дубів біля проспекту Поля на вулиці Ульянова. Там почали будувати новий великий комплекс, такий, типу як торгівельно-розважально-житловий. Дерево потрапляло в цю зону. Ну, завдяки небайдужості громадян якраз, і ми це інформували про цей дуб також на сторінці видатних дерев нашого міста, яка є в Фейсбуці. І от дерево вдалося зберегти, причому навіть не дійшло там до того, щоб його заповідати. В усякому разі воно залишилося, і це головний результат, дерево живе. Тобто маленька, але перемога. Для нашого міста взагалі це дуже великий такий плюс і досягнення, тому що до цього часу всі найстаріші дуби, які в нас були, методичні дерева, рекордсмени, вони методично знищувалися. Дуб на проспекті Мануйлівському, найстаріший в місті, був знищений не так давно. Ну і там я не хочу цей сумний перелік продовжувати. А от цей рік ось є таке невеличке досягнення. Сподіваюся, і далі цей дуб залишиться. От і все ж таки справу доведемо до кінця, щоб він отримав статус пам'ятки природи. От. Якщо говорити про місто, почав з іншого, що у нас місто зелене, якщо говорити і про Дніпро, і інші міста нашого регіону, і Кривий Ріг дуже зелене місто, до речі, як це не дивно на перший погляд може здатися, але місто з дуже хорошим відсотком, і з реально з дуже хорошим рівнем озеленення. Але ми от зараз цей момент можемо також втратити. Тобто от зараз якраз є шанс створити в місті, в нашому Дніпрі, зелену справжню мережу, так як роблять зараз в європейських містах, і в азійських містах. Тобто розрізнені острівці зелених наших паркових насаджень, сквериків перетворити в такий зелений каркас, з'єднаний широкими якимись такими більш смугами. А як це можна зробити? А от не дуже просто, легше було руйнувати. Можливо, десь треба річку витягти з колектора і повернути її в природне русло, понад річкою посадити дерева. От був такий шанс зробити це з річкою Половицею, і там, де в неї впадає от балка, ну так звана річечка Жабокряч, притока Половиці. По суті, це одне з відгалужень Половиці. От можна було зробити там прекрасну зелену зону, причому там зараз іде масштабне будівництво, і за бажання архітектори могли вписати цю зелену зону от цією річкою. Це була б дійсно, і з одного боку, елітне місце для відпочинку тих же людей, що в цьому комплексі мешкають, ну да. Так, і працювали би, і жили. Але, на жаль, так не сталося, і там все буде знищено і замуровано в камінь, в бетон, на жаль. Ну, таких прикладів по місту багато. Поки що немає розуміння з боку влади, що треба такі от не просто взяти зелену зону і в ній прорідити дерева і поставити лавочки, і сказати, що створили новий парк. Це самообман такий. А взяти якусь занедбану промислову зону або якийсь квартал, який там, можливо, потрапляє під знесення, чи може потрапити, і от на тому місці створити новий парк. От, або навіть не просто парк, а ділянку більше схожу на лісопарк, на дику природу, що зараз також роблять. Ветленд парк, наприклад, можна було б створити, тобто парк, де була б вода, озерця, болота, якісь з красивими водними рослинами, з такими от стежками біля води. От. Це зовсім по-іншому робиться. В нас, на жаль, в місті цього всього немає поки що. Те, що могло би бути. От тоді б ми дійсно були б європейським містом з сучасними підходами до озеленення. Ще не пізно, розумієте, оце можна зараз сказати, стоп, давайте повернемося обличчям до природи, і в нашому місті, я ж кажу, от на сьогодні ще потенціал дуже хороший. У нас місто по озелененню, по кількості дерев, воно може конкурувати там з будь-яким найзеленішим містом в світі взагалі, насправді. Ми цю просто статистику не доусвідомлюємо, але вона є і вона непогана. Є ділянки, які повністю забудовані, але в цілому по місту достатньо дерев, достатньо таких ділянок. Їх просто зараз треба зберегти, а не продовжувати знищувати, забудовувати. От в цьому справа. Пане Вадиме, наступного року на чому треба зосередитись нам, мешканцям Дніпропетровщини? Чи якісь об'єкти, які важливо зберегти? Може, справді треба активізувати громадськість і зберегти ці об'єкти? Якщо говорити про місто, то тут однозначно є пріоритети, і це пріоритет – це прибережні зони Дніпра. Це, в першу чергу, район Перемоги житлового масиву, це всі інші ділянки вздовж берега Дніпра і район Діївки, от там, де житлові масиви, Червоний Камінь і так далі, от Ломівський. Там у нас, можливо, найцінніше, що є в місті, це от ці прибережні лісочки, напівострови, острови, піщані, залишки плавнів. От це все треба зберегти, а зараз у нас також тенденція там будувати якісь елітні
комплекси під виглядом, що це якісь соціально важливі проекти. І от ці речі треба максимально зберегти в першу чергу. Також, можливо, треба взятися громаді міста, зосередитись, наприклад, створити один хоча б заповідний об'єкт в місті, але такого нормального масштабу, не одна пам'ятка, не одне дерево, а, наприклад, заказник, щоб це була б площа 100, 200, 300 гектарів. Наприклад, тунельна балка могла би для цього підійти давно вона проситься, щоб її ту частину, яку ще не забудували, щоб її зберегти як зелену зону, і от там би можна було створити також навіть за бажання невеличкий регіональний ландшафтний парк. Або хоча б заказник. Можливо, зробити один такий пілотний проект, сконцентрувати на ньому зусилля всій громаді, а потім уже, маючи цей досвід, поширити його наступний рік на більшу кількість таких об'єктів. Щодо регіону, тут проблема набагато ширша, і навіть не знаю, з чого починати. Треба би поставити крапку просто взагалі на знищенні степових ділянок. Просто в цьому треба поставити крапку, якесь прийняти таке вольове рішення. І тут в першу чергу звернення не до громади, а до депутатського корпусу обласної ради і до представників виконавчої влади всіх гілок можливих, які в нас є в регіоні. Більше це від них залежить. Це також громада наша. Треба шукати рішення таке зрозуміле, щоб степ повністю припинити розпродавати і розорювати. Гарний план. Так, сподіваюся, що нас почують. Так, я теж на це дуже сподіваюся. Дякую вам, пане Вадиме. Є за що боротись. Так. В ефірі Українського радіо Дніпро була тема дня, і сьогодні ми говорили про стан природно-заповідного фонду. Нашим гостем був Вадим Манюк, кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Кожен з нас має бути зацікавленим у збереженні нашого довкілля, адже це те, що ми залишаємо у спадок нашим дітям. Бережіть себе та світ навколо і залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпро. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.